З 5 по 6 жовтня місто Дніпро стало епіцентром спортивних подій, адже тут відбувся чемпіонат України Всестильової конфедерації карате. Ці змагання зібрали спортсменів з 12 областей України, які боролися за перемогу в двох популярних стилях карате – шотокан та таширю. Атмосфера заходу була напруженою та захоплюючою, адже кожен спортсмен боровся за свою честь та славу. Спортсмени зі Сміли, вихованці ДЮСШ «Олімп» та спортклубу «Монарх» представляли нашу область під керівництвом головного тренера Сергія Пітенка. Виступаючи у двох видах змагань – ката та куміте, смілянські каратисти показали відмінні результати. Серед найкращих результатів – Юрій Дубовик – друге місце в ката та друге місце в куміте, Єгор Поляков – третє місце в ката та третє місце в куміте, Євген Сморжевський – перше місце в ката та друге місце в куміте, Андрій Світний – перше місце в ката, Назар Ільченко – третє місце в ката, Максим Трошин – друге місце в ката та друге місце в куміте, Діана Борщ – третє місце в ката та третє місце в куміте. Успіхи юних смілян свідчать про високий рівень підготовки та справжній командний дух наших спортсменів. Наразі триває набір дітей та дорослих у групи Всестильової конфедерації карате «ТША» і «Кемпо», де виховують справжніх чемпіонів нашого міста, області та світу. Більше інформації про тренування та набір у групи ви можете дізнатися за телефоном, який бачите на екрані. Не пропустіть можливість стати чемпіоном!